16 травня 1174 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. Руслан Зійтулаєв почав чергове безстрокове голодування в ростовському слідчому ізоляторі. Він протестує проти вироку і репресій проти кримських татар. Про це повідомив на своїй сторінці Фейсбук його адвокат Еміль Курбедінов. Кримчанин Руслан Зійтулаєв в вересні минулого року був засуджений Північно-Кавказьким військовим судом Росії на 7 років за звинуваченням в організації осередку Хізбут Тахрір. На початку квітня Зійтулаєв оголосив перше сухе голодування, вимагаючи припинити кримінальну переслідування кримських татар за статтями «Тероризм» і «Екстремізм», допустити до нього в СІЗО представників МЗС України, а також звільнити інших фігурантів севастопольської справи «Хізбут Тахрір». На 22-й день через загрозу життя Руслана переконали припинити голодування. Як повідомив його адвокат, представників консульства України до Руслана під різними надуманими приводами досі не пускають. Сьогодні о 10-й під Верховною Радою відбудеться страта НАБУ. Члени громадської організації «Центр протидії корупції» встановлять шибеницю для НАБУ. Вона символізуватиме чергові спроби депутатів вбити незалежне слідство новоствореного антикорупційного органу. Проект закону не дозволяє детективам НАБУ розслідувати корупційні злочини високопосадовців, якщо раніше за тими ж обставинами інші правоохоронці закрили справи. За тим, як це відбуватиметься, слідкуватимуть наші журналісти. Про це у наступних випусках. Росія нарощує військовий потенціал в анексованому Криму, готуючись до наступу. Про це йдеться у відеосюжеті, опублікованому Державною прикордонною службою України. Прикордонники заявляють про те, що агресор наростив військовий потенціал півострова, постійно влаштовує провокації і веде активну розвідку. Мілітаризація Криму загрожує не тільки Україні, але і всім країнам Чорноморського регіону, заявляють у прикордонній службі України. Як стверджують експерти, характер озброєння на півострові говорить про те, що держава-агресор готується аж ніяк не до оборони, а до подальшого наступу. Уздовж адмінмежі прикордонники постійно фіксують моніторингові польоти вертольотів Мі-8 та активні пересування катерів берегової охорони акваторією Чорного моря. Також варто додати, що з березня російські війська знову відновили використання аеростата «Рись». В околицях турецького міста Адана в селищі Чекалдере пройшов 13-й щорічний кримсько-татарський тепреш. На весняне свято врожаю з'їхалися кримські татари з довколишніх сіл і міст. На цю годину... Пісні, танці, ігри на свіжому повітрі, звичайно, чебуреки. Кримські татари з Туреччини відзначили тепреш, так називають в діаспорі хидерлес. Наша мета – розвивати тут кримсько-татарську культуру, звичаї, історію. Ми хочемо, щоб кримські татари знайомились між собою. На подібних заходах кримські татари збираються, знайомляться, налагоджують спілкування. Культура кримських татар в Адані піддалася найбільшої асиміляції в порівнянні з іншими регіонами Туреччини. Кримсько-татарська спільнота цього міста в останні роки активно це намагається виправити, долучає членів діаспори до народної культури і музиці. Для цього на тепреш запросили кримсько-татарських артистів з Криму та Києва. Джейхан – це місце, де оселилися кримські татари. Звичайно ж, важливо, щоб кримські татари підтримували і розвивали свою культуру. Хоч останнім часом багато роз'їжджаються по великих містах, вони повинні ось так збиратися, підтримувати свою культуру і передавати її наступним поколінням. Тепреш, який проходить раз на рік, поки єдине свято, яке збирає разом кримських татар Аданінського регіону. Імене Халіл, Владлен Мельников, Роман Спірідонов, Заман, АТР, Туреччина. Наразі це все. Гульсум Халілова та Лідія Полянська вже готові ділитися з вами хорошим настроєм у ранковій програмі «Уян Халкем Уян». Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. Залишайтеся з АТР.